Ну а вінницькі екстремали готуються до дводенного водного марафону. Плистимуть південним бугом від обласного центру до Печори із проміжним фінішем у Тиврові. Загалом планують подолати 100 кілометрів. Це вже 14-й такий марафон. Традиційно він стартує у перші вихідні квітня. Організовує змагання Вінницький туристично-спортивний союз. Старт вже у цю суботу, тож гребці займаються останніми приготуваннями. За цим спостерігала Лариса Бондар. 100 кілометрів за два дні на туристичних човнах та катамаранах екстремали вирушають у подорож південним бугом. Плистимуть на одно- та двомісних байдарках, каное та каяках до 50 кілометрів за день. Від Вінниці до Тиврова, а далі до Печори. Важкий, як і перший день, так і другий. Перший день він важкий тим, що річка не має великих перепадів, немає значних перешкод і порогів, тому учасники борються в принципі, з рівною водою, з кружлянням бугу вліво-вправо, тобто така дійсно йде боротьба за витривалість. Другий день, веселіший від привалу до фінішу, подолати доведеться до 10 порогів. Найважчий, кажуть, Печорський. Це три сходинки висотою до 4,5 метрів. Тут, окрім вправності, необхідна і стійкість духу, переконують учасники попередніх екстрим-марафонів. Богдан Якушевський наважився вже на другий. Готує спорядження та налаштовується на подорож. Я більше готуюся морально до того, що треба гребти, а так, ну, звичайні тренування вранці. Бігаю, звичайні ранкові там, віджимання від полу і все остальне, тут гімнастика. Костянтин Хрещанівський – співорганізатор цьогорічних змагань, учасник 4 попередніх запливів. Каже, вони відкриті для тих, хто впевнений у своїх силах. Будуть емоції, які вони будуть, я думаю, увесь рік пам'ятати ці тяжкі умови, ті нагрузки і те відчуття, яке буде потім на фініші. Це не забувається, тому що після того, як ти приходиш уставший і не можеш зійти з катамарана, але все одно буде радість. Очікують, що на водний марафон збереться до 150 учасників – гребці з Вінниці, інших областей України та з-за кордону. На що налаштуватись цього разу, не знає ніхто. Умови диктуватиме погода. Погода, скажімо так, людей, хто займається цими видами, вона для них не є критерієм, який може їх зупинити. Тому що мінусова погода, дощ, сніг – це не є перепона для справжнього туриста. Там не у справжніх походах не перебирають погоди. А от лідерів визначать обов'язково. Для них подарунки від спонсорів, від солодощів до туристично-спортивного знаряддя і сертифікатів на придбання спортивних човнів. Для решти головне догребти до фінішу. До кінця зазвичай доходять усі, тому що, скажу так, у нас є одна невеличка хитрість. За усіми учасниками змагань іде рятівний катамаран під мотором, який тих людей, учасників, які не змогли перебороти себе чи за якихось технічних причин, не зможуть продовжити дистанцію, їх ніхто не залишить, їх усіх безпечно довезуть до місця фінішу. Екстрим-марафон у Вінниці стартує в 14-те. Від спортивно-веслувальної бази «Спартак». Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини. Телеканал «Віта».